Romy. Не написал. Вот стан на пан. Не с собой? 4 оперативки, 64 на борту. Скики. Сколько стоит? 4600. Панда, розкажеш потом. Отже, пані та панове, усім доброго ранку, хто не спить. Усім доброго ранку, у нас розпочався другий ігровий день 9-го туру Street Football Challenge Києві. Для вас сьогодні працюватиме Андрій Кравець. Отже, зустріча розпочинається у нас поєдень із дуже-дуже емоційного поєдинку. Поки що, ну, пройшло 20 секунд, куди ще бути емоційним. Але дуже-дуже має бути все жорстко. Central Yard зустрічатиметься з Євробісом. Отже, склад команди Central Yard. Богдан Безсонов, номер 7. Артем Васильєв, номер 1, голкіпер. Дмитро Іліщук, номер 90. Євген Кононенко, номер 2. Олександр Михайленко, номер 19. Роман Морозов, номер 11. Олексій Огороднік, номер 33. Євген Каменко, номер 3. Іван Цисар, номер 9. Капітан та Тарас Яцишин, 10 номер. Склад команди Євробіс. Максим Байсорович, номер 91, Захар Кириченко, номер 23, капітан. Іван Курчий, номер 4. Микола Лісовський, номер 9. Роман Мороз, номер 27. Максим Сторожук, номер 11. Карім Тутахел, номер 10. Петро Фабрика, номер 44. Та Ярослав Фабрика, номер 8. Яцишин, зараз обійшов Фабрику, передача ліворуч, удар! Розворота, але непогано. Ну, давайте з вами, напевно, що подивимося, які там в турнірній таблиці займають місця ці два колективи. Отже, пані та панове, дивізіон Бронз. Ой, здравствуйте, скільки лет. Централ Ярд. Централ Ярд зараз займає досить впевнену позицію. У них 6 ігор, 9 зірку балів. Ну як, де 3 поразки, здавалось би, не так впевнено, але... А все-таки так, ну якби четверте місце, він вчора програв ДТЕК і зараз в разі перемоги. Третій тайм, до речі, зараз має 10 залікових балів і, напевно, вже не четверте місце має. Централ Ярд, а п'яте ДТЕК зараз 10 балів. Якщо зараз Централ Ярд перемагає, він стає на одну сходинку з Ніко Флексом. Причому якби ще у них ще одна гра в запасі, тобто вони виходять на третє місце, зміщають звідти ДТЕК. У Євробісу взагалі ситуація все дуже печальна, в них 7 матчів, одна нічия, одна перемога і цілісіньких 5 поразок. 4 залікових бали в активі цього колективу. І підопічні Захара Кириченка якось зараз не найкращим чином себе почувають. Не знаю, чим це пов'язано, якось дуже піздала команда. Ну, чесно, от постійно питав у Захара, чому такий слабий склад. Чому такий слабкий збір у команди, так? І Захар начебто послухав мене, почав проводити людей, але не здається, це не так, що це не набагато краще вплинуло на... Не набагато краще вплинуло на зіграність колективу, оскільки якось стало все дуже сумно в плані от зіграності. Тобто, що раніше просто в рахунок фізичних кондицій не програвали, тепер вони програють за рахунок зіграності. Немає Ліщук, скидає, але куди просто скидає, просто на Кириченка. Цисар розвернувся, Цисар ліворуч є. Михайлошин удар, реагує Мороз. Ні, перепрошую, не Михайлошин, Михайленко пробив. Ну,
І йде. Іде вперед. Євробіс. Кутовий для Захарченка. Тільки передач праворуч. Фабрика. Знову фабрика. В центр. Фабрика. Ще можна було віддати. Крючатка фабрика. І що було? Це, як я розумію, була передача вверх, але вона не пройшла. Давай, на нас. Термоси розбили. Поки що. Ти можеш, ні? А там звичайно. 20 метрів. Заміна відбувається. У Централ Ярду. Перепрошую, Централ Ярду у Євробіс. І зараз уже пробують вони пробити кутовий для Берберів. Кутовий для Барбарів, подивимося, чи зможуть вони реалізувати стандарт удар під Цисаря. Цисар повз ворота. Кидання на Сторожука, Сторожук. Михайленко. Аут. Цисар. Цисар ставить корпус двох гравців. На собі зібрав Цисар. Цисар по бровці. І дав передачу. Аут. Там не вийшов м'яч. Я ж біля мене. Сторожук удар. Васильєв зреагував. Знову Сторожук. Хотів пробити п'ятою. І зараз Ілєщук набирає швидкість. Ілєщук! Удар відвий. А ні, кутовий. Кутовий зараз буде. Можна Цисарю під праву ногу скинути. Фабрика. Контрвипад. Фабрика може віддавати ліворуч. Прийшла передача. Васильєв. Нічого важкого. Аут. Кононенко праворуч. Яцишин праворуч на Ілєщука. Ілєщук на Яцишина. Кононенко. Повз ворота. Удар. Ілєщук. Кононенко. Тут Ахел намагається запресингувати Кононенко. Закидання. Поехали!
Давай, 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 давай! Тут Хелл пробив, Ілліящук. Гол. І це жовта картка для 91-го номера Євробісу. Перший командний фол Євробіс для Максима Байсаровича. Максим Байсарович получає жовту карточку. Бессонов Мороз прочитав цю передачу. Васильєв повз ворот. Ясишин закидання на Фабрику. Сторожук. Сторожук розвернувся, хотів прокинути Бессонова, не вдалося. Ясишин. Ясишин, Ясишин, напевно, що найбільш технічний футболіст в обоймі централ-ярду. І зараз 3-1 вихід, 3-1. Передача Бессонов. Заштовхав таки цей м'яч. 1-0. Барбари виходять вперед. І тайм-аут бере Євробіс. Євробіс. Пані та панове, продовжується у нас. Продовжується у нас гра. Євробіс Централ Ярд і Євробіс тайм-аут розпочав дуже потужно, але завдяки зусиллям Васильєва відмітитися забити м'ячем вони не зуміли. Майсарович в центр, але Бессонов прихопив. Бессонов, де на Яцишина, Яцишина, Огородника. Огородник не набрав таких швидкостей. Бессонов. І удар від воріт. Мороз. Закидання, Огородник. Бессонов. Бессонов з м'ячем, Бессонов. На Васильєва. Васильєв, але Огородник не встигає. Закидувати, о! Мороз на Фабрику. Фабрика знаходить Каріма Тутахел. Тут скидання під Кириченка. Кириченко! Рахунок зрівнює. Непогана вийшла комбінація. 1-1. Кириченко. Аут. Фол. Фол зі сторони Цисаря. Спаді, закат!
фабрика, на Тутахела. Тут Васильєв. Васильєв на Цисаря, Цисар. Цисар зараз би Найлєщука віддати, але Мороз на випередження грає. Насаджений фол команда Європейська, по два фоли в активі обох команд. Два фоли в обох колективів. А куди це було діляти? Михайленко. Михайленко на Васильєва. Васильєв. Ілліящук. Ілліящук наздогнав м'яч. Ні, випустив. Так і випустив. Третій командний фол. Удар. І Петро Фабрика робить рахунок 2-1. І особисто мені здається, що Васильєв не зайняв тут правильну позицію у воротах. І от в результаті маємо. Має Централ Ярд пропущений другий м'яч. І... Какав! Я чисто Михайленко. Цисар головою. Не вибили м'яч, аут. Команка біжить пресингувати. І з Ілліящуком разом перехоплення. Цисар. Цисар бере гру на себе, аут. Знову аут. Ілліящук до м'яча не дістався. Ярослав Фабрика. Ярослав. Де назад? Мороз. Перепрошую, Мороз. Захарченко. Захарченко. Ярослав Фабрику. Фабрика. Фабрика. На Байсаровича. Сарович. Кириченко. Аут. Аут. Євробіс. Передача. Цисар. Цисар. Фабрика, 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 удар, Васильєв реагує. Ну, передача, удар від Старожука, вище виріт. Ілліящук. Нахоменко, і зараз контрвипад, 3-2, вихід, удар. Васильєв. Васильєв м'яч в аут виніс. Значить, удар. Заблоковано. Цисар на Ілліящука. Ілліящук, ні. Аут. Хоменко. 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 М'яч випустив. Риченко, Сторожук. Фабрика. Фабрика. Кононенко прочитав. Кононенко. Кононенко. Кононенко просто в руки Морозу. Кононенко на Ілліящук. Кириченко сфолив. Це третій фол для Кириченка. І тайм-аут для Централ Ярду. Централ Ярд. До завершення першого тайму 2 хвилини. Давай,
ти поймеш, що шкіл. Зараді логістик 2. Там тут два ігрока з Екстраліги. Просто в там, я думаю, м'ячів буде 8. Вони як на всіх так не Яцишин. Яцишин на цисаря. Уал. Зі сторони Ярослава Фабрики. Огородник висловлює незадоволення, що, мовляв, зручна позиція для його удару, йому не дали бити. Цисар. Команда Європіст, п'ятий фол. І зараз буде штрафний. І це п'ятий фол. П'ятий фол. І на шостий би Централ Ярда, якби спровокувати Європіст. Але навряд чи встигнуть хлопці. Удар в стінку. Огородник на Яцишина. Тут Фабрика. Гость Яцишин зупинився. 2-0 вихід. І це 3-1. Це 3-1, і мені цікаво, чому Яцишин зупинився. Чому Яцишин зупинився? Він має повернутися, як мінімум, заважати. Аверш, це перший тайм зустрічі між колективами Євробіс та Централ Ярд. 3-1 попереду Євробіс. Яцишин. На Бессонова. Бессонов доти хотів на Яцишина віддати. Городник на Яцишина. Яцишин! Але Мороз. І Фабрика м'яч вбиває. Вау. Був зараз момент Централ Ярда. Пробив Яцишин, але повз ворота. Мороз на Огородника, Яцишин. Бессонов з м'ячем. Бессонов шукає, куди віддати. Віддає на Огородника. Тут Яцишин пресингує Байсарович, але Байсарович розвернувся. Віддав дотик на Фабрику. Фабрика віддавав передачу, заблоковано. Фабрика обіграв, не обіграв. І Васильєв на місці. Васильєв передачу праворуч. І що тут? Центр. Васильєв. Бессонов. Бессонов праворуч. Бессонов удар, але на місці Мороз. Фабрика. Фабрика з м'ячем, передач праворуч. Байсарович. Аут. Яцишин. Ще є чимало часу підопічних Івана Цесаря для того, аби... Яцишин. Фол. Перший командний фол. Централ Ярда автором тренера. Поїхали. Давайте футбол грати. Сам!
Яцишин. Яцишин по нозі від фабрики отримав. Це фол. Евро без первый командный фол. Петр Фабрика, желтая карточка. Поправка. Свободный удар. Цесар Яцишин, не заблокований удар. Яцишин на цесаря. Цесар. Цесар. Розвернувся. Пробив. Мороз на місці. Мороз праворуч на Байсаровича. Зустрічає його. Михайленко. Цесар чисто зіграна Бессонов. Бессонов, Бессонов, Бессонов віддавати на цесаря. Цесар. Викидання в аут, Байсарович. Байсарович, Байсарович. О, зворота. Цесар на Яцишина. Яцишин, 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 Мороз. І там Цесар, ні, не вдалося. Тут Васильєв. Васильєв. Васильєв віддав на Яцишина. Яцишин розвернувся праворуч віддавати Михайленко. Михайленко віддавав на Ілящука, але невдачно. Ілящук. Ну, передача. Цесар. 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 Ну що? Ну, знову полетіли фоли зі сторони Євробісу. Удар від цесаря в стінку. Аут. Нову аут. Тож праворуч. Хоменко. Васильєв. Хоменко. Ілящук. І зараз 3-2 вихід. Ілящук праворуч. Яцишин. Яцишин заблоковано. І Мороз м'яч в аут. Цесар. Аут. Новий Яцишин. Новий Цесар. Хоменко. Ліворуч на Ілящука. Ілящук. Стійка. Перепрошую, не стійка, а поперечка. Аут. Євробіс. Аут для Барбарів. Удар від сторожука не точно. Кидання. Кириченко. Кириченко з м'ячем. Кириченко. Кириченко. Кириченко розвертається. Проходить Хоменко. Кириченко. Кириченко. Там боротьба. Ну, передача. І падіння. Фол.
стараюся грати на одному а справа арді логістик, щоб вони не зацепили переноску. Як ти їм сказав, щоб вони відійшли. Я слышу на Ильящука, Ильящук. О, еще варит. Мороз. Мороз. Кидання, Яцишин головою. Ільящук. Ільящук, Мороз реагує. І... Мороз. Тут Ахел головою. Ні. Не вдалося. Васильєв, кидання на Яцишина. Яцишин. Яцишин. Яцишин між ніг хотів прокинути Ярослава Фабрику. Не вдалося це зробити. Яцишин, Яцишин, Яцишин. На Васильєва. Ільящук. Ільящук. Аут. Фол. Фол зі сторони Централ Ярд. Сторожук. Сторожук, сторожук вирішив пробити, Васильєв зреагував. І тайм-аут для Євробіс. Тайм-аут команда Євробіс. Пані та панове. Розпочинається у нас, точніше розпочинається, продовжується у нас гра після тайм-ауту. І поки що колектив Захара Кириченка впевнено. Дуже впевнено веде. Рахунком 3-1, відрив 2 м'ячі, і Цесарю і компанії треба про щось задуматися. А ось і воно. Ось і воно, рахунок стає 3-2. Рахунок стає 3-2. Передача на Цесаря, Цесар. Хоменко. І зараз по жовтій карці отримують тут Карим, тут Ахел. Обидва гравці отримують по жовтій карці. Я
составе команды «Централ Ярд» Евгений Хаменко получает желтую карточку. В составе команды «Европейц» желтую карточку получает Карим Кубаев. Номер 10. Городник. Передача праворуч. І падіння Нівес фолу. І що вам сказати, пані та панове, у Централ Ярду є шанси для того, аби перемогти, ну нічия точно, оскільки зараз, ну, власне кажучи, один лише м'яч різниця, тому Бессонов. Аут. Цисар. Цисар. Передача праворуч. Цисар пробиває. Василій м'яч на кутовий. Передача. Тутахел. Не зміг забити головою. Закидання. Мороз. І зараз буде аут. Кононенко. Нову аут. Фабрика. Цесар біжить його просингувати. І просто вибивання. У руки Васильєву. Кидання на Цесаря. Цесар на Бессонова. Бессонов. Нову аут. 7 хвилин. Хвилин Кононенко. Нову вибивання. Огородник головою на Цисаря. Цисар. Бессонов. Бессонов! Кононенко не вдалося ставити ногу. Васильєв. Огородник. Чисто зіграно. Цисар. Цисар з м'ячем. Цисар. Цисар. Зміщується в центр. Цисар. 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 Цисар пробиває. Кутовий. Цисар. Фабрика. Фабрика. На Огородника. Огородник. Огородник з м'ячем. Бессонов. Бессонов праворуч. Нову Огородник. Нову. Цисар. Цисар. Огородник. Ну треба якось швидше. Огородник. Мороз зреагував. Бессонов. Прибрав Цисар. Ну така прям облога. Облога просто воріт Євробісу зі сторони Централ Ярду. Цисар на Огородника. Огородник. Назад на Цисара. Майсарович. На Фабрику. І тут Васильєв. Васильєв Огородник. Біжить його пресингувати. Риченко. Це аут. Ясно, братан. Давай постав термос. Кирич просто... Байсарович назад на Мороза. Мороз. Мороз праворуч. Кириченко. Кириченко назад. Мороз. Це до судді, не до мене. Я коментатор. Я коментатор. Мороз. На Фабрику. Тут зіткнення. Байсарович проходить. Байсарович. Кутовий. Петрович,
Петрой, на своем это. Бессонов, Бессонов, є Цишин, Бессонов. І сповільнилися, сповільнилися. Атака на Кононенка. Кононенко. Кононенко м'яч зберігає. Кононенко, Бессонов. Яцишин. Яцишин, Яцишин, Яцишин по зворотах. Байсарович, Фабрика. Кононенко, ні, Фабрика м'яч втратив. Три хвилини залишилися у підопічних Цесаря для того, аби вирвати нічию. Ну, поки що підопічні Кириченка стоять. Три хвилини до завершення цього поєдинку залишається. Михайленко в центр. На Морозова. Морозов. Тут Василія. Василія підстрахував. Ілящук. Яцишин. Яцишин обіграв одного. Яцишин з Кириченком зіштовхнувся. Кириченка обіграти важко. Тайм-аут бере Central Yard. Я думаю, зараз команда піде катати п'ятого, але це вже потім. Central Yard 2,5 минути до завершення поєдинка. І все. Пішли п'ятого польового Central Yard. Стали. Часто це робити останнім часом гравці. Колектив в оранжевій формі, кутовий. Не знаю, наскільки колектив Захара Кириченка вміє правильно ставати ромбом. Але найголовніше так, аби не обрізались. На Яцишина. І зараз Пайсарович можна пробивати. Бессонов. Морозов. Цисар. Дві хвилини. І хвилини залишається. Бессонов. Сонов. Знову Цисар. Цисар на Яцишина. Тут Морозов. Морозов. Фол. Команда Євробістриді і командний фол. Виставляє стінку наш арбітр. І подивимось, до чого це все призведе. Ілля Щук, Мороз, залетіло!
Так і залетіло, і одна хвилина до завершення, і рахунок 3-3. На 39-й матчі. 3-3, і зараз... От зараз також могло бути неприємно. Васильєв уже в іншу сторону летів. Ми залетіло, то... Сторожук пробив. Знову кутовий, ні, удар від воріт. Ні, кутовий. 30 секунд. 30 секунд залишається. Огородник. Проба пробити. Удар. Не вийшло. Огородник. Удар. Фол. Ова, передача на Яцишина. Яцишин. Стійка! Яцишин! Мороз реагував. Пані та панове, завершується у нас зустріч між колективами Central Yard та Євробіс. Сильнішого не виявлено. 3-3. І Цисар отримує свою порцію критики. Ну, ось такий от матч, пані та панове. Іван Цисар, капітан колективу Central Yard. Ну, я знаю, що Тарас Яцишин отримує свою порцію критики в роздягальні, але от... давай. Якщо з другої сторони, якщо б там був не Тарас, чоловік би не прийняв би м'яч, не обработав, не убрав би двоїх і не пробив. Поэтому, ну, тільки він мог там прийняти м'яч з такої траєкторії і убрати двоїх вместе з воротниками, два рази пробити поворотом. Просто не повезло. Ну, він бив чітко в угол прицельно, попав в штангу з внутрішньої сторони, це не фарт. Як думаєте, чого не вистачило сьогодні? Утром дуже завжди плохо. Себя чувствуем с утра. Ну, я думаю, много кто из команды это говорит. Всегда просим не ставить игры нам на утро, но организаторы попросили приехать типа в 9:30 на игру, и это было больно, но все собрались. Ну, на самом деле, если посмотреть там все наши матчи, мы с утра играем гораздо хуже, чем в обед или вечером, потому что просто не можем проснуться еще. Организм не включается в это время. Чому от постійно вимушені камбечити і не плануєте, не знаю, можливо, активніше раніше підключати гру п'ятого польового, у вас от останнім часом, напевно, в бронзі, що найкраще виходить? Ну, на самом деле, дело не в п'ятому польовому или не в камбеках, просто сегодня в начале игры были какие-то непонятные качели, мы пустили три вообще странных для меня мяча, которые сами себе организовали. Тут вопрос не в настрое, совершенно не в этом. Вопрос в том, что не забиваешь ты, забивают тебе тут же в ответ, и все. И приходится отыгрываться. Это сложно. У нас гораздо лучше игра строится на контратаках, чем раскатывать там вверху, когда команда в своей штрафной. Ну, так. Ну, я вас зрозумів. Вам тоді дякую за інтерв'ю, дякую за таку епічну гру. Удачі. Захар Кириченко, капітан колективу Євробіс. Сьогодні були близькі, як ніколи, до перемоги. От прямо епічно із Барбарами, четверте місце у колективу, якщо я не помиляюсь. Але от в кінці трошечки не вистачило. Немножко. Ну от, по сьогоднішній грі видно, що удача на їх стороні. Рікошети нам залітають, їм не залітають. Це дуже обідно. Да. Ну, то тут нам теж повезло. Ну, опять же таки, наша обрізка, так що тут самі себе привели і, слава Богу, не забили. Хороший матч, інтенсивний, так мені понравилося. Ну, от якось видно, що мені, не знаю, чи сьогодні ви зібраніші грали. Ну, якось от ви розкачались, але до кінця сезону. Чому не з самого початку? Ну, ми якби розкачались, але учитывая то, що зараз утро, і ще сьогодні не проснулись, так що... Тобто, думаєте, от... Ми до кінця розкачались. От ми зараз почнемо тренування, от тоді ми покажемо футбол. А зараз так, раз в неділю хтось вийшов побігати, хто проснувся. Просто я ці історії про почнемо тренування вже який сезон? Да, третій. Да, от ніяк не можемо почати. От Іван Цисар, капітан Барбарів, казав, що, можливо, їхньою причиною сьогодні такої гри, не дуже впевнений, стало, що їм зранку важко грати. Там субота вечір, просто хлопці не виспалися. От ви кажете, як вам зранку грати? Мне наоборот хорошо с утра, потому что если вечер целый день, ну не знаю как все, у меня куча дел на каждый день. И по вечеру, когда уже приезжаешь на этот матч, ты уже ну, играть особо не хочешь. Так что с утра однозначно лучше. Я вас понимаю. Тогда вам дякую за такий эпичный поединок побольше, але перемог все-таки. Удачи.